Електрони замість паперового. Київ став першим містом в Україні, де повністю скасували паперові талони в громадському транспорті. Відтепер оплатити проїзд можна виключно в електронний спосіб. Як до такої діджиталізації ставляться кияни, гості міста, та які способи оплати доступні наразі, з'ясовувала Наталя Ткачук. Такий знайомий вислів «передайте за проїзд» потроху відходить у минуле. Усі поїздки тепер оплачуються за допомогою електронних квитків. Це поетапний процес, який триває вже 3 роки. На початку в метрополітені скасували жетончики і перевели їх повністю на електронний квиток. За словами речника «Київпастрансу», першим наземним транспортом, який у вересні 2020 року повністю перейшов на е-квиток, став фунікулер. Згодом обіг паперових квитків припинили на Троєщинській та Борщагівській лініях швидкісного трамвая і міській електричці. Завершальним етапом стала відмова від разових паперових талонів в автобусах, тролейбусах та трамваях. Ми вирішили поцікавитися у киян та гостей столиці, як вони ставляться до такого нововведення. Я дуже одобрюю насправді цю ідею, тому що потрібно йти вперед в напрямок цифрової діджиталізації міста. Це дуже добре. Але справді для, скажімо так, старшого покоління це може викликати певні труднощі, тому потрібно розраховувати на такі виклики, які потрібно вирішувати. Я давно ними не користуюсь, тому в принципі картою пластиковою такою. Я не витрачаю час там на ці походеньки по автобусу і там зберігання цих квіточків на протязі поїздки. Я на пенсії вже 12 років, я їжджу пенсійне удостоверення. Це дуже правильне рішення. Буде набагато зручніше людям. І водіям автобусів, тролейбусів так само буде набагато простіше. Вони повинні керувати транспортом, а не продавати квитки. Це хорошо, напевно. Якщо пользуватися картою в транспорті, то це удобні. Для приїжджих людей неудобно, я думаю, їм потрібно якийсь одноразовий білет. У Київпастрансі переконані, що такі незручності тимчасові. І скоро люди звикнуть до електронних квитків. До того ж, нова система допомагає сконцентрувати гроші в одному місці. Це організовує весь облік виручки всієї грошової маси за оплату проїзду в одному місці, тобто не треба кожному підрозділу Київпастрансу чи метрополітену десь окремо займатися, наприклад, інкасацією цих коштів. Тобто ви одним тим самим квитком можете скористуватися як в метро, так в тролейбусі, так в автобусі, так в фунікулері. Придбати QR-квиток для одноразових поїздок або транспортну картку можна в терміналах самообслуговування, е-квитка, терміналах EasyPay, на станціях Київського метрополітену та в додатку «Київ-цифровий». Останній спосіб достатньо простий. Для початку потрібно завантажити застосунок «Київ-цифровий» на телефон, потім зареєструватися у ньому і після реєстрації натиснути «Придбати QR-квиток». За лічені секунди після оплати проїзду на екрані з'являється ось такий QR-квиток. Залишається піднести екран телефону до щитувача і можна їхати. У Київпастрансі наголошують, що раніше придбані паперові квитки залишаються дійсними до кінця цього місяця. Втім, закомпостувати такий квиток не вдасться, адже компостерів в транспорті вже немає. Власне, як і кондукторів, які могли б перевірити оплату проїзду. Талончик, що ти зробиш? Ти ще повинен бути компостер. Ну так вони дійсно до 31 липня. Сьогодні яке липня? Слідом за паперовими квитками зникає і професія кондуктора, адже продавати талончики тепер не потрібно. Проте речник Київпастрансу переконує, що без роботи ці люди не залишилися. Половина з тих кондукторів, які в нас раніше працювали, вони вже перейшли в контролерів. Запропонували колишнім кондукторам, окрім контролерів, ще інші вакансії в підприємстві. Ну, а дехто вже просто вже на заслужений відпочинок за віком пішов і вирішив не продовжувати співпрацю з підприємством. Нагадуємо, що на сьогодні штраф за несплачений проїзд у комунальному транспорті складає 160 гривень. Втім, у Київпастрансі сподіваються на доброчесність пасажирів і водночас збільшують кількість контролерів. Наталія Ткачук, Кирило Шапарь. Новини «Правда тут».